Від розмаїття ягід, фруктів та ранніх овочів на прилавках житомирського житнього ринку очі розбігаються. Втім, звертати увагу варто не тільки на зовнішній вигляд та вартість продуктів, а й на їхню якість. Зокрема, вміст нітратів. У місцевій лабораторії запевняють, пильно слідкують за дотриманням норм вмісту нітратів. Мовляв, кожну партію чи то овочів, чи то фруктів з ягодами, що надходять у продаж, ретельно перевіряють. Як цей процес відбувається, фахівці показують на практиці. Редьку подрібнюють на терці, додають спеціальний екстрагуючий розчин. Кілька хвилин і спеціальний прилад вже рахує нітрати. 431 міліграм на кілограм – це вміст нітратів у даному виді продукції. До 1200 міліграм на кілограм – це допустимо. Для дослідження редьку обрали не випадково, зауважують фахівці лабораторії, оскільки саме вона досі очолює список овочів з найбільшим вмістом нітратів. Зафіксували 215 випадків перевищення вмісту нітратів в редьці. Це було забраковано порядка 4,5 тонн редьки. Також були перевищення в огірках, в ранній капусті, але вони незначні, скажімо так, і цих партій були одиниці порівняно з редькою. Натомість найменший показник вмісту нітратів фіксують у картоплі, яблуках та винограді. І то це поодинокі випадки, додає завідуючий лабораторією Євгеній Давидов. Те саме стосується і полуниці. На сьогодні з лютого місяця нами вже досліджено 351 партія полуниці. Не допущено до реалізації буквально кілька партій, і то по причині враження борошнистою росою, сірою гниллю. Тільки по цим показникам. Ситуація з полуницею, скажімо так, більш-менш нормальна і стабільна. Врешті, аби зменшити ризики отруєння нітратами, фахівці радять купувати продукти на офіційних ринках, не соромитись запитувати продавців про експертний висновок щодо якості їхньої продукції і насамкінець ретельно мити овочі, фрукти та ягоди перед вживанням.